Глобал, крокуюча лапка, подвійний транспортер, стібок до вісьми. Глобал, ця фірма сама не випускала машини, вона купувала на інших заводах, клеїла свої наклейки, тому тут шильдика немає, а тут наклейка отака. І клас машини бачимо. 3.95 WF. Стібок 8. Машина в ідеальному стані. Машина трохи давня по рокам, але ніде нічого не люфтує. Все, крокуюча лапка мертво просто. Руководій там, да, я причепив на правітель цей, то після вже, тому нитка там не заправлена, бо його там не було. Причепив, а так все в ідеалі, в ідеальному стані, свіже масло, масло насос качає. Піддончику чистенько. Знизу теж покажу. Збільшений човник, шпуля 26 мм, машина шиє 20-ю ниткою. Відео прошивки, добавлю ссилку. Моталку нову поставив, бо тут була така, трохи ржою прихватило, я її почистив, вже вона пішла з іншою машиною, та моталка. Так, низ, бачимо низи. Червоної нитки не видно знизу, чорної не видно зверху. Ось тільки я шив на цьому кожзамі. Закріпки там все без проблем. Так що присадки Мегафорс, металокераміка з інтелектом. Замовляємо по Україні. Висилаю без передоплати. Да, машина підходить під перетяжку салонів, пошив там на м'які меблі, перетяжка меблів м'яких і перетяжка автомобільних салонів. І саме ця машина підходить для установки окантовувача під коврики Єва. Під цю, на цю машину встановлюється окантовувач. Він коштує новий, абсолютно новий. Він коштує порядка $90 зараз. Но він такий, що працює. Працює на ковриках без проблем. Да, покажу ще мотор. Мотор 1500-ник. Тут є шильдик Global. Може, Глобал і робив мотори, але мотор глобаловський. Шикарний мотор 1400 обертів. І невеликий шків, тому машина шиє не швидко, а так, як положено на важких, швидкість для важких матеріалів. Коврик злетів, але бачимо, що стіл ногами не обшарпаний. Краска не обтерта, колінопід'єм, ник, все без питань по машині. Все без питань, на шарнірах. Повна комплектація. Так, що тут, да, шкатулка є, запасні. Що там йдуть, голки таке, багато чого немає, але... Голки там запасні будуть з нею. Голки ДП на 17, подовжені голки, звісно, на такій машині. Все, плиз. Машина продається. Слава Україні, героям слава!